Ти представляєш, так? Так. А що тут такого? Ну, можеш щось розповісти? Так, дивіться, суть в чому полягає? В тому, що сучасним снайперам потрібна більш точна модель снайперської гвинтівки. І для того було спроєктовано ствол, який ігнорує кутки ткани, це ось таке от здьоргування під час пострілу, яке є внаслідок того, що гази тиснуть як і на кулю, так і на сам ствол, ну, віддача. І щоб його ігнорувати під час самого пострілу, ствол побудований таким чином, що під час спускання курка звільнюється сам ствол і буйок. Буйок є у кулю, і порохові гази тиснуть як на ствол, так і на кулю. І лише після того, як куля вилітає, ствол рухається, ну він також в той час рухається назад, і лише тоді, як куля вилетіла, ствол вдаряється в сторону свідка, то і відбувається та ж віддача, просто вона вже ніяк не впливає на траєкторію руху кулі. І ця от установка? Вона показує процеси, які відбуваються на той час у самій рушниці. Тобто, коли ми перепалюємо ось тут ниточку, то резинка звільнюється і йде назад, ствол, куля вперед. Показати вам? Ну, можна, так. Якщо можна. Можна. Нікого не застрелить. Так. Тобто, як ми бачили, що вдарився ствол лише після того, як куля вилетіла. Він ніяк не поховав. Так, щоб серійно там підвищити, можливо там переоснастити там гвинтівки, ті, що зараз вже випущено? Оснастити ні, просто нову треба зробити. А, нову треба. Просто нову, тому що тут ствол дуже кардинально змінюється. Тут ствол має бути одна рама, в стволі інша рама. Тобто, по суті, це буде система труба в трубі. І там будуть кілька пружин, які будуть стримувати той ствол, ну, якось так воно буде виглядати. Добре, зрозумів. Працює воно як і для гвинтівок, так і для автоматів, так і для артилерії. Просто для автоматів це недоцільно використовувати, тому що автомати вони використовуються для щільності вогню, а не для точності. Для артилерії доцільно, проте для артилерії там потрібно дещо змінити з тормозами ткати, тому ми над цим зараз працюємо. Ага, добре, як тебе звати і звідки ти? Я з Львова. Ну, з Львова? Так. Ні, повністю ім'я, прізвище. Геннадій Віталій, 11 клас Львова. Дякую.